проти України ведеться гібридна війна, і буквально щоденно ми це спостерігаємо. Це не лише повномасштабні військові дії, які відбуваються на сході України, де не стихає вогонь. Це інформаційна війна, яка побудована на пропаганді, на відвертій брехні, на брехливих заявах, на втручаннях у внутрішні справи, про що тут говорив Олег Ляшко. На жаль, це ще і тероризм, і різні криваві провокації, до яких вдається агресор – Російська Федерація. Ми бачимо, що знову країна входить в період турбулентності, пов'язаний із травневими святами. Ми бачимо, що минулого тижня в Україні відбулася ціла низка резонансних подій. Це резонансні вбивства, які намагаються використати у цій гібридній війні, аби розхитати ситуацію, аби залякати і схід, і південь країни. Тому фракція Народного фронту вимагає, аби у п'ятницю ми заслухали уряд, Кабінет міністрів, на предмет того, що робить сьогодні влада для того, аби травневі свята в Україні минули спокійно. І в двох ключах. Аби була забезпечена безпека українських громадян, а це важливо, бо ми пам'ятаємо величезну трагедію, яка відбулася 2 травня в Одесі, і не виключено, що там може відбуватися чергове збурення. І з іншого боку, дуже важливо, аби українські свята і 9 травня, і День пам'яті 8 травня відбувалися в ключі української ідеологічної традиції. Виграти гібридну війну ми спроможні тільки тоді, якщо ми будемо єдині. І в цьому залі ми маємо в цей складний період, період турбулентності, продемонструвати сьогодні максимальну єдність всіх проєвропейських демократичних сил. Дякую.